Доброго дня! З вами лікар-педіатр, пульмонолог-алерголог. Повторимо захворювання, при яких виникає кашель. Кашель може бути при респіраторних захворюваннях, при бронхітах, при пневмоніях, часто при лор-патології. Часто це супроводжується постназальним затіком, коли в пацієнта відмічається сухий подразнюючий кашель. Кашель може бути проявом інфекційних захворювань, які викликаються коклюшем, паракоклюшем, мікоплазмою пневмонії. Кашель часто супроводжує алергічні захворювання, такі як бронхіальна астма, астматичний бронхіт. Кашель може бути прихозлу, хронічне обструктивне захворювання легень. У дітей часто кашель може бути симптомом інфікування певними видами гельмінтів, тому так треба дітей обстежувати і отримувати певне лікування. Кашель може бути також проявом онкогематологічного захворювання, тому якщо кашель триває більше 2 неділь, особливо якщо це протікає без температури, звичайно, треба обстежувати що дорослого, що дитину і надавати певні консультації та назначати певне лікування. Кашель може бути при чужородному тілу органів грудної клітини у дітей. На жаль, серцево-судинні захворювання також іноді супроводжуються кашлем. Тому, якщо кашель має специфічний характер, триває більше 2 неділь, треба звертатись до фахівців, проходити обстеження і отримувати лікування. Всього найкращого! Слава Україні! Перемоги, миру всім! Доброго дня! З вами лікар-педіатр, пульмонолог-алерголог. Повторимо захворювання, при яких виникає кашель. Кашель може бути при респіраторних захворюваннях, при бронхітах, при пневмоніях, часто при лор-патології. Часто це супроводжується постназальним затіком, коли в пацієнта відмічається сухий подразнюючий кашель. Кашель може бути проявом інфекційних захворювань, які викликаються коклюшем, паракоклюшем, мікоплазмою пневмонії. Кашель часто супроводжує алергічні захворювання, такі як бронхіальна астма, астматичний бронхіт. Кашель може бути прихозлу, хронічне обструктивне захворювання легень. У дітей часто кашель може бути симптомом інфікування певними видами гельмінтів, тому так треба дітей обстежувати і отримувати певне лікування. Кашель може бути також проявом онкогематологічного захворювання, тому якщо кашель триває більше 2 неділь, особливо якщо це протікає без температури, звичайно, треба обстежувати що дорослого, що дитину і надавати певні консультації та назначати певне лікування. Кашель може бути при чужородному тілу